Учасники змагань залишають слова подяки на банері з фотографією полеглих бійців. Федерація воркауту України присвятила чемпіонат героям-захисникам Владиславу Бороніну та Андрію Гусаку. Це було два найкращих друга, які навчалися в університеті Альфреда Нобеля, займалися, тренувалися у цьому залі, відвідували наші заходи. Минулого року під час контрнаступу, на жаль, вони отримали поранення несумісні з життям. І найменше, що ми можемо зараз зробити для батьків, це вшанувати їх пам'ять не просто словом, не просто допусом в соціальних мережах, а заходом. За словами організаторів, на чемпіонат з'їхалися 170 атлетів-початківців з усієї України. Середній вік учасників – 10-12 років. Воркаут – це хобі. Воркаут для мене – це здоровий спосіб життя. Він подобається тим емоціям, які ти отримав саме на турніку та підтримкою друзів. Володимир Бурсук приїхав на чемпіонат із Рівного. Це для нього перші змагання. Атлет стверджує, воркаут його дисциплінує. Є такі люди, які з року в рік займаються одним тим самим. Я не сприймаю цих людей. Я завжди стараюсь хоча б на трішечки прогресувати. Що саме дає мені воркаут – це дисциплінуюсь. Я не скажу, ой, мені нема де зробити відтискання. Я взяв, став з ліжка і зробив там 20-30 відтискань. Ну, не потрібно себе обмежувати. Учасник змагань Сергій Буловінов воркаутом займається близько 2 років. Розповідає, як вплинули на нього ці тренування. Став більш серйозно відноситись до інших людей, тому що потрібно в нашому ком'юніті поважати один одного, підтримувати та бути просто добросердечним. Це мої 5 змагання. Намагаюсь брати участь у кожних батлах, тому що це я заробляю собі ім'я, репутацію. І це кайф просто бути тут і спілкуватися з такими людьми. Ярослав Матвієнко з Кам'янського воркаутом захоплюється більше, ніж 5 років. Я прийшов на спортплощадку і там займалися 3 мальчика. Вони робили базу, ну, типу статики, потягувалися там. Я говорю, що це таке? Я говорю, ну, воркаут. Я такий, а ну, цікаво, ну, якщо понравиться. Ну, я вирішив спробувати. Вийшло. Я, в общем, займаюся для себе, але я просто вирішив, типу, приїжджати на соревнования, ну, просто показати себе. Хорошо, я способен. Учасники змагалися в кількох напрямках – стрітліфтинг, воркаут-рекорди та батли. Переможці чемпіонату отримали допуск до змагань серед професіоналів. Оксана Ващенко, Данило Варава, Open News, телеканал «Відкритий».